Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 лютого. Сьогодні у випуску. 2014-й в Україні проголошений роком учасників бойових дій. Естафету вшанування починають воїни-інтернаціоналісти. На Сумщині невідомі від імені податківців виманюють гроші у бізнесменів. Вибух звичайної петарди відірвав пальці руки 25-річному чоловікові із Конотопа. 2014-й в Україні проголошений роком учасників бойових дій. Естафету вшанування починають воїни-інтернаціоналісти. Ті, хто 25 років тому залишили територію Афганістану, сьогодні говорять, мир – найбільша цінність. Його треба берегти, а знання про війну передавати молодому поколінню лише через книжки, розповіді та фільми. Більше половини пацієнтів обласного шпиталю для ветеранів – афганці. Ювілейну річницю виведення радянських військ з Афганістану тут відзначатимуть більше 60 воїнів-інтернаціоналістів. Майор запасу Олександр Бузов, що впродовж 2,5 років командував батареєю, пам'ятає все. Це, говорить, була справа честі. Страшно буває тоді, коли от йдеш в рейд, і коли виходиш, починаєш аналізувати. Ну, а коли от починається вже бойова робота, як-то все відходить на другий план. Дуже багато здоров'я став, був ранений. Тоді їм було по 18-19 років. Сьогодні більшість – пенсіонери, та вони продовжують скромно працювати, не хизуються своїми нагородами, не показують старі рани, в тому числі й душевні. Найцінніше, говорять, це мир, і його треба берегти. Війна – це завжди страшно. Війна – це життя там під пулями, під всім. Тяжело це, звісно, вспоминати, і не хочеться. Попри вік стояти на захисті батьківщини, з таким проханням, вітаючи з ювілейною річницею виведення радянських військ з Афганістану, звернувся до ветеранів губернатор. Ігор Яговдик запропонував воїнам-інтернаціоналістам посилити роботу з патріотичного виховання молоді, збереження злагоди в суспільстві. Хто, якщо не ми з вами, будемо показувати примір нашому молодому поколінню? Вместе ми з вами повинні рішати дуже-дуже багато задач. По-мужськи. І по-мужськи друг другу, глядя в очі, повинні говорити, що є на самом ділі. Проблеми афганців не лишаються поза увагою влади. Впродовж минулого року за державний кошт для цієї категорії було придбано 7 квартир. На рівні області вирішено питання із грошовою допомогою 72 сім'ям загиблих. На місцевому рівні, на рівні Сумської обласної ради, депутатами було прийнято рішення спочатку 250 гривень ежемесячно доплачувати к кожній сім'ї погибших. А сейчас 260. Є договоренность з головою Сумської обласної ради підняти цю планку до 500 гривень. Сьогодні ж в області проживає 4 тисячі ветеранів Афганістану, з них 137 – інваліди. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Соціальні виплати, пільги та надбавки отримують від держави ветерани Афганістану. Україна – єдина пострадянська країна, що зберегла соціальний пакет для воїнів-інтернаціоналістів. Самі ж афганці займаються військово-патріотичним вихованням, аби подвиг земляків не забули прийдешні покоління. Військові в минулому, а нині – ветерани афганської війни. 25 років тому жителі Сумщини брали участь у військових діях в Афганістані. Сьогодні вони – герої-ветерани. Наш край, край партизанської слави і героїв, і Кожедуба, і маршала Рибалки, і прославленого Ковпака. Ну, сьогоднішній день ми, це іменно то представники, які наслідники слави наших отців, дідів. Тому афганське движення на сьогоднішній день має великий вес. К нам прислухається і губернатор, і мери. Виділення квартир, пенсій та надбавок, спрощена система оплати комунальних послуг, пільги на медикаменти і транспортні послуги. Афганці дійсно не залишені без уваги. На сьогоднішній день на всіх, на всьому постсовєтському пространстві єдине государство, де благодаря і, ну, наверное, як говориться, і государству, і правительству, ми маємо льготи, які з нас ніхто не відміняв. Тобто в Росії вже давно цей пакет льгот відсутствує. Минулоріч з обласного бюджету було виділено 100 тисяч гривень на увічнення пам'яті воїнів-земляків. Частина цієї суми піде на створення алеї афганських командирів. Решта – на відкриття бюсту ямпільчанину Сергію Омошку. Розмістять пам'ятник у комплексі афганської слави поряд із кадетським корпусом. До останнього свого вздихання практично вів бойові дії, незалежно від того, що отримав тяжке поранення.
Спілка афганців Сумщини подала низку клопотань про присвоєння державних нагород жителям області, що виконували свій інтернаціональний обов'язок у 79-89 роках. Сподіваються, що принаймні 10 її отримають, адже така нагорода – це понад 20% надбавки до щомісячної пенсії. Анатолій Кравченко, Сергій Метенко, АТВ. На Сумщині невідомі виманюють гроші у бізнесменів. Про це заявив начальник обласного управління Міндоходів Олександр Семченко. На гачок до шахраїв здебільшого потрапляють малі підприємці. Лише цього тижня зафіксовано 3 подібних випадки. Шахраї телефонують на мобільні та стаціонарні телефони, називаються керівниками податкових інспекцій та вимагають гроші. Запевняють, лише у такий спосіб можна вирішити проблемне питання. Класик – це 150 років тому, писав більше 150 років тому, сюжет описував, скільки постановок, фільми. Але ревізори по-прежньому до нас приїжджають. Але те, що стосується наших ревізорів, у нас зовсім інший алгоритм роботи. І такі методи роботи у нас не прийняті. Якщо вдруг случаються в наших рядах такі люди, то вони покидають і чаще всього в наручниках покидають ряди співробітників Міндоходів. Олександр Семченко наголошує, таким чином аферисти намагаються дискредитувати працівників Міндоходів. Невідомі діють через посередників. Почасти цю роль грають таксисти, які навіть не підозрюють про злочинну схему. Такі випадки не поодинокі. Такі схеми час від часу спливають в різних регіонах. Протягом вже цього року такі випадки мали місце, таких провокацій мало місце в Чернівецькій області. Але за цією схемою працюють багато в чому. Частіше за все сліди ведуть до закладів відбування покарань. Тобто таким чином відбувається так званий підігрів з волі для тих, хто відбуває покарання. Додає, жодних вказівок збирати кошти від свого імені не давав. І наполягає, аби підприємці були обачними, не реагували на сумнівні пропозиції та ретельно перевіряли інформацію. Якщо до суб'єкта підприємницької діяльності звучить дзвонок з якогось там мобільного чи городського телефону, неважливо, в якому робиться пропозиція там, в жорсткій формі, не в жорсткій формі, частіше там ведуть себе дуже зухвало, так, ти хто такий, да, ти знаєш, хто я такий, та швидко сюди денег, та побольше. Зокрема, вчора представлялися Приходьком Русланом Володимировичем, начальником ДПІ у місті Суми, і вимагають якісь там гроші чи якісь там вирішення якихось питань. За кілька днів стало відомо про 3 подібних випадки – в обласному центрі та Охтирці. У разі отримання таких дзвінків, наголошують податківці, слід негайно повідомити правоохоронців чи Управління внутрішньої безпеки Міндоходів області. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Вибух звичайної петарди відірвав пальці руки 25-річному чоловікові з Конотопа. Забавка, якою зазвичай розважаються підлітки, зробила його інвалідом на все життя. Того дня хлопець прийшов у гості до дівчини, був на підпитку. Замість квітів приніс петарду, найбільшу з тих, що були у продажу. Коли вирішив здивувати кохану, стався вибух. Все у крові було, скоро визвали, швидко і взагалі. Воно такий шок був, що всі плачуть, кричать. До лікарні хлопця доправили в шоковому стані, там він не зміг пояснити, що сталося. Медики вирішили, травму спричинила граната, та коли довідалися, що це була петарда, спочатку не повірили. У хлопця виникла ампутація 3 пальців, множинні рвані скальповані рани, відкриті переломи даної кількості. Тобто в майбутньому це інвалід на все своє останнє життя. 3 пальці правої руки відірвали цілком, великого і вказівного лікарі зібрали по крихтах у кульгу. Чи функціонуватиме вона, поки не гарантують. Постраждалий пригадує, петарда вибухнула передчасно, він не встиг її відкинути. Ложок твій. Сразу вже? Ну, не сразу, як повернути, там через секунду. Там вже написано, сука, секунду, ну, должна бути. Продавець крамниці піротехніки запевняє, вся продукція в нормі, зберігає її за правилами. Ну, її сразу бросати, не держати руки. Через 5 секунд зав'ють. Так само, любой це візьмете, це саме, нос туди сунете, подождете, будете ждати, поки зарветься, як тут депутат зробив. І хтось винуват буде, чи як? Постраждалий теж вважає, що лихо сталося через його необережність.
Цей факт був занесений до бази єдиного реєстру, була проведена перевірка, молодий чоловік ні до кого претензій не має, тож кримінальне провадження по цьому факту відкрите не буде. Лікарі ж певні, хто на власні очі побачить, до яких наслідків призводить така необережність, петарди до рук не візьме. За інформацією з сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області, АТВ. 149 дітей евакуйовані з задимленого дитсадка в Шостці. В електрощитовій сталося коротке замикання без подальшого загоряння. Задимлення поширилось на всю двохповерхову будівлю. Силами вихователів та рятувальників 149 дітей, які знаходились в навчальному закладі, були евакуйовані на вулицю. Працівники шосткинських районних електромереж, які прибули на місце, відключили електроживлення, що дало змогу припинити подальше задимлення. На радість горобцям, на клопіт водію і комунальникам. У Сумах біля автовокзалу перевернулася велика вантажівка, що перевозила соняшникове насіння. Скоріше за все, водій замість того, щоб прямувати у Роменському напрямку до об'їзної, завернув у центр міста і тільки тоді зрозумів помилку. Скоріше всього, подумав, що треба поворачувати сюди, треба прямо йти. І затормозив. На машині сработали тормози, а там не сработали. Прицеп перевернув машину. Постраждала не тільки вантажівка, але і керманич, якого з переломом руки доправили у травмпункт. Старенького МАЗа доволі швидко поставили на колеса. Комунальники оперативно взялися за прибирання насіння. Україніка та Кобзар у полотнах Павла Ковтуна. Сумський художник презентував обласному товаристві «Просвіта» виставку, присвячену 200-літтю з дня народження Тараса Шевченка. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не говорив. Сичі в гаю перекрикались, та ясен раз у раз скрипів. Павло Костюк захоплено цитує улюбленого поета. Картини художника так само реалістичні, як і творчість великого Кобзаря. А це Шевченко і зустріч Петренка Миколи Михайловича, який написав «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Палкий патріот своєї держави, сміливий та небайдужий. Творчістю Тараса Шевченка випускник Харківського художнього училища захопився ще у дитинстві. Він так думає, так як я. Що він пише, і я так само, і я так само. Аналогія. Кожне слово, воно тут. Оце Шевченко. Вдихнути на повні груди аромат травневого вечора, почути щебетання солов'я. Про затишок українського села розкаже триптих, садок вишневий, коло хати. Крім колекції картин, присвячених творчості Кобзаря, полотна з доленосними моментами історії України. Павло Михайлович працює над тематичною картиною. Це один із небагатьох художників Сумщини, який працює над темою. Це завжди явище для його колег, для художників. Завжди цікаво, що він покаже. Чим він цінний? Цінний він тим, що він багато уваги придає історії. Бо є такий вислів – народ, який не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Його художнє майбутнє колись могла перекреслити звичайна дитяча забавка, згадує Павло Ковтун. Почалося з того, що я мамині фотографії спартачів не було, ну, маленький, а там папірці такі, отакі, і я їх намалював. Так мати мене тряпкою била. На щастя, тоді батьківська наука не відбила у талановитого хлопця жаги до творчості. Сьогодні член Національної спілки художників має більше двох десятків почесних грамот і нагород. Та на цьому у свої 77 не зупиняється. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину це всі новини. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. Далі ж на вас чекає прогноз погоди та гороскоп. Залишайтесь на АТВ.